Світові ціни на нафту зростають через затримки з її постачанням. Вартість палива марки Brent тримається на рівні 118 доларів за барель. Американськими ф'ючерсами на чорне золото торгують у межах 100 доларів. Інвестори побоюються, що через конфлікт Ірану із західними країнами імпорт цього ресурсу суттєво зменшать. Занепокоєння викликає і ситуація з Південним Суданом, який призупинив відвантаження 2,5 мільйонів барелів нафти через затримки з оплатою.